Спортивну подію відкриває вогняне шоу. Дівчатка з факелами дають старт бігунам. Для охочих три дистанції. Найскладніша, власне, на півмарафон – 21 кілометр. На нього записалося більше 150 учасників. Інші дистанції – 10 та 3 кілометри. Анастасія та Світлана – не професійні спортсменки, тому зупинилися на останньому. Кажуть, гарна зарядка дуже бадьорить і заохочує займатися спортом. Не займалися. Работали. Сложно. Да, тяжело. Очень тяжело. Дівчаток на фінішу чекали колеги, група підтримки. Хороша, замечательна, позитивна атмосфера. Нам завтра, правда, на роботу рано утром, но ми все равно прийшли. Загалом цієї ночі біжать понад 400 учасників. Серед них не тільки професійні спортсмени, а й любителі. Це вже третій нічний на півмарафон у Дніпрі. Організатори пояснюють, дивний час. Влітку інакше і не можна. Це найцікавіше в таких пробігах, які проводяться літом, чесно говоря, розгар літа, практично в середині, це те, що вони проходять в жаркую погоду, тому днем їх проводити не можна. А вот ночью, когда жара спадает и нету давления, нету риска повышенного давления, то, конечно же, бегунам нічого не угрожає, і вони можуть поставити личні рекорди і пробіжатися на максимум своїх сил. Проте погода у ніч заходу видалася зовсім не літня. Напередодні забігу різко похолодало. Зараз у Дніпрі плюс 15 градусів. Та й це, і навіть злива, яка почалася у середині заходу, не завада. А ось і переможець головної дистанції. Ним стає Святослав Цвітков. З результатом у годину 13 хвилин. Сам тріатлоніст, каже, біг – частина тренувань. Та й зручно, що таке можливе вдома. Непогана підготовка, зокрема, до айронмену, у якому братиме участь за 2 тижні. А про погоду і нічний час каже. Ну, треба просто цілий день виспатися. Тоді ти бодренький, спокійно на вечір. І все. Тільки міняється немножко время сна. Звичайна погода, чесно говоря. Да. Боявся, що немножко холодно замерзнеш. Ну, на самом деле, темп хороший, високий, тому не замерзнем. Свій результат називає хорошим лише для тренування. Цей забіг так і сприймав, тому задоволений. Як і організатори. Адже основної мети досягли – популяризації спорту та здорового способу життя. Радіють, що учасників чимало. Але в Тиноварова Олександр Височин, новини 9 каналу.